Муніципальну поліцію міської ради очолить екс-голова Беркуту Дніпропетровщини. Про таке рішення мер міста вихідними повідомив на своїй сторінці у соцмережі Facebook, а у понеділок підкреслив, що до середи закінчить паперову тяганину та представить Андрія Ткаченка його новим підлеглим як керівника. Відповідно, Кирило Карахулах, нинішній голова КП, посаду звільняє. До того ж, мер міста наголосив, що, скоріш за все, муніципальну поліцію перейменують назад у муніципальну гвардію, аби запобігти маніпуляціям, відзначив Борис Філатов. По поводу него нет вообще ни одного эпизода, что он применял в том числе или давал распоряжение применять силу против митингующих. В структуре городской власти должны работать в первую очередь профессионалы. И профессионалы, которые могут решать поставленные перед ними задачи. Господин Ткаченко показал себя как соответствующий профессионал, в том числе летом 2014 года. Поэтому решение своего менять я не буду. По поводу того, почему я убрал, например, Кирилла, я тоже не хочу говорить. То есть это мой товарищ, мой боевой побратим. Мы просто с ним поговорили о том, что, наверное, ему проще заниматься общественной деятельностью, а охраной правопорядка должны заниматься профессионалы.